Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 24 особи, які контактували з хворим на коронавірус шепетівчанином, встановили. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, троє лікарів, які також контактували з хворим на самоізоляції в Шепетівці. Щодо того, яка кількість обстежена по Шепетівці, чітко сказати не можу, але на сьогоднішній день, от саме вчора, лабораторним центром Хмельницької області проведено 20 дослідження щодо 21 особи. Очевидно, що і певна кількість осіб є серед жителів Шепетівки, тому що вони також були дослідження, якщо це стосується медичних працівників. Щодо інших контактних осіб, які були встановлені в ході опрацювання відповідно кожного з пацієнтів, яких вже підтверджено коронавірус, то ще раз наголошую, контактні особи не піддаються перевірці шляхом лабораторного дослідження біоматеріалів, якщо у них немає ознак захворювання. Нагадаю, діагноз COVID-19 працівнику Шепетівського депо підтвердили 31 березня. Зараз, за словами Оксани Ситницької, його стан лікарі оцінюють як важкий. Чоловік перебуває на лікуванні у Шепетівській центральній районній лікарні. Його транспортування у Хмельницьку інфекційну лікарню наразі неможливе. У Хмельницькій області лабораторно підтверджено COVID-19 у 51-річної жінки, яка працює медиком у Хмельницькому військовому госпіталі. У жінки стан середньої важкості, є пневмонія. Працівник Збройних сил України, лікарка Хмельницького військового госпіталю з кінця березня поточного року знаходилась на амбулаторному лікуванні з приводу ГРЗ. 1 квітня після погіршення стану госпіталізована до Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом пневмонія. Того ж дня методом ПЛР діагностовано захворювання на гостру респіраторну хворобу, спричинену коронавірусом типу COVID-19. Хвора отримує лікування згідно протоколів МОЗ України. Стан здоров'я задовільний. Йдеться у повідомленні командування медичних сил Збройних сил України. Цю інформацію Суспільному підтвердив начальник оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Юрій Корева. Наразі у госпіталі визначено коло контактних осіб. Це 10 військовослужбовців додають у командування медичних сил. Сьогодні заплановано їх лабораторне обстеження методом ПЛР. Нагадаємо, вчора у Хмельницькому діагностували коронавірус COVID-19 у лікаря-реаніматолога однієї із лікарень обласного центру. За сумісництвом чоловік працював у Хмельницькому військовому госпіталі. Загалом на цей час у Хмельницькій області 7 офіційно лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Такі дані наводять обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами головної лікарки Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Підубної, вчора ПЛР-тест показав негативний результат у 29-річної дівчини з Хмельницького, першої в області, у кого діагностували коронавірус. Через два дні, додає лікарка, зроблять повторний аналіз, і якщо знову буде негативний результат, її випишуть з лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10-ту годину 2 квітня в Україні 804 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних. Загалом 13 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було підтверджено 135 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Всього з початку Центру громадського здоров'я України отримав 3834 підозри на нову коронавірусну інфекцію. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Карантин. Життя в режимі онлайн». Від екскурсії онлайн до челенджів підготував Хмельницький обласний художній музей під час карантину. Як відволіктися від вірусних новин у музейній колекції, знає Наталя Паляниця. У виставкових залах Хмельницького обласного художнього музею порожньо та тихо. Музей на карантині. Це не привід для тримання експонатів у сховищах, каже директорка Ольга Долінська. Музей володіє надзвичайно великим скарбом. Це близько 7000 експонатів. І це власність народу України. Тому ми не маємо права зупиняти роботу і ми продовжимо її онлайн. Наразі таких віртуальних проєктів декілька. Віртуальний проєкт «Музей на карантині. Заражаємося мистецтвом» включає в себе серію онлайн-екскурсій діючими експозиціями нашого музею. А ще один проєкт, який ми започаткували – це онлайн-мистецькі уроки. Вітаємо!
Віртуальний мистецький проєкт Хмельницького обласного художнього музею «Корисний карантин» продовжується. Молодший науковий співробітник музею Кирило Фільчаков розповів, що наразі записує відеоурок «102-га річниця битви під Крутами. Історія та мистецтво». Ми проводимо мистецький урок по Крутам не тільки у січні, а й протягом, можна сказати, року. І зараз його пишемо саме через це, щоб люди знали свою історію, справжню історію, а не вигадану ким-то або перекручену. І щоб підняти патріотичний дух. От такі іграшки в національних костюмах створює наша хмельницька майстриня Галина Напіткіна. Усі мистецькі уроки ґрунтуються на експонатах з фондів музею. На карантині музейники не полишають і свою молодшу аудиторію. І також записують для них онлайн-уроки, аби було із радістю і з користю, розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Світлана Шемчук. Сьогодні ми будемо намагатися відсняти мистецький урок, який називається «Тваринка-веселинка. Українська народна іграшка». Мистецькі уроки у нас поділяються на лекційний варіант і уроки з практичною роботою дітей. В даному випадку в онлайн-режимі вони можуть працювати разом зі мною. Це саме мистецький урок, тобто заняття, де діти і дивляться, і чують, і в той же час можуть практично попрацювати. Директорка музею Ольга Долінська додає, що не очікувала на ажіотаж, який виник у Фейсбуці та на ютуб-каналі музею серед тих, хто долучився до челенджу «Мистецтво вдома», який хмельницькі музейники підхопили у своїх колег з Пінчук арт-центру. Ми запропонували обрати одну із 60 робіт із нашої колекції і відтворити її, використовуючи власну фантазію, використовуючи підручні засоби, використовуючи, можливо, тварин або своїх родичів. Це дуже приємний час і зі своїми рідними ви можете провести вдома, а також творчо і мистецьки підійти до проведення карантину. Сьогодні Хмельницький обласний художній музей запустив ще один новий челендж креативних індустрій «Арт-ізоляція». Про це розповіла старша наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Ми запускаємо новий челендж, він називається «Арт-ізоляція», і ми звертаємося в першу чергу до наших волонтерів, нашої такої дуже міцної підтримки артистів, так, митців, співаків, художників, навіть креативних майстрів краси. Для чого? Для того, щоб вони показали, як вони проводять цей вимушений карантин вдома, самоізоляція, чим надихаються, чи створюють нові роботи, чи період коронавірусу він буде відображений і з мистецької точки зору. Ми дуже одне за одним скучаємо і хочемо, щоб мистецтво мало такий тісний зв'язок, навіть якщо ми не можемо бачитися особисто. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаємо, рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. Якщо недавно були у країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.